У селі Матеївці Коломийського району на базі товариства «Прудгенетик» відбулось пленарне засідання 7-ї сесії Івано-Франківської обласної ради 6-го демократичного скликання. Народні обранці розглянули 8 питань порядку денного. Більшість з них – на тему розвитку сільського господарства. Перед початком пленарного засідання депутати побували на двох фермерських господарствах – «Прудгенетик» і «Прометей», які щороку сплачують до обласного бюджету майже 1 мільйон гривень податків. Разом тут працює 120 робітників. Фермери займаються вирощуванням різних сільськогосподарських культур, відгодівлею свиней і великої рогатої худоби, а також виробництвом м'ясної продукції. Завдяки цьому торік вдалося отримати 24 мільйони гривень прибутку. Наголошують фахівці і на проблемах. Найболючіша – реєстрація земельних актів. Це є дуже важкий процес, незважаючи на те, що за оренду кожного паю за реєстрацію треба заплатити 100 гривень. А крім того, в нас є пайовики, які мають цей пай у трьох кусочках, значить потрібно вже заплатити 300 гривень. І це є дуже важка праця, тому що ці фірми, які це виконують, і сам земельний відділ, в земельному відділі недостатня кількість фахівців і спеціалістів, які б могли це все робити і виконувати.